цілі Одеся, Кубка на долі Строкатова, оголошується відкритим. Рівняння на державний прапор України. Був непереможним. За активне сприяння
у розвитку Національного тенісу та популяризації олімпійського руху у Львівській області. Сільчуку Віталію Миколаєвичу. Поздравляю всіх учасників нашого міжнародного традиційного турніру. Желаю, щоб всі плани, які ви задумали на цьому турнірі, у вас збулися. І як вже тут сказали, щоб ви всі результати, які я когда-то имел, чтобы вы все их перекрыли. И пожелаю еще вам больших успехов не только в спорте, но и в личной жизни. Спасибо. Я сказал, что будет у нас нагородження вікової категорії серед дівчат і хлопців 2007 року. Так, третє місце Солтис Вадим. Шість. Ось така наша зміна.